out. Тема нашого розділу – реалізація права. І першою темою у нашому розділі є тема правовідносини. Маю такий досвід вчительської дитини. У мене мама – вчитель початкових класів. І дуже подобалося саме з цих галузей от історія правознавства, тому що подобалась вчитель, подобалась, як вона викладає, і подобався сам предмет, тому вирішила піти саме от на таку спеціальність. Сьогодні ми маємо з вами також визначити, які ж саме суб'єкти та об'єкти в нас входять до системи правовідносин. Вільні думки. Були моменти, коли навіть діти ділилися тим, що вони вдома, як вони вільний час проводять, що вони дивляться. Деколи дивились навіть їхні передачі, їхні мультики. Мали багато спільних інтересів для того, щоб встановити між нами зв'язок. Тобто потрібно, напевно, бути гнучким до змін, до дитячого чогось, до думок їхніх. Саша, за суб'єктів, за функціональністю, за складом учасників, за тривалістю дії, за природою юридичного обов'язку і за розподілом прав і обов'язків між сторонами. Загалом я, наприклад, дотримуюсь тих поглядів, що нашу освіту потрібно було кардинально міняти з 1991 року. Давати дітям більше прав якихось, давати їм можливість реалізувати свої бажання, робити якісь проєкти, створювати якийсь продукт, який би вони хотіли. Вони зараз, наприклад, дуже позитивно ставляться до медійних проєктів. Яка роль вчителя в історії, виховання дитини саме українців? Напевно, що подати теоретичний матеріал так, щоб діти змогли проаналізувати своє бачення того матеріалу, визначити і сильні, і слабкі сторони будь-якої події історичної, яка відбувалась, і сформувати своє ставлення до України. Але має бути внутрішнє відчуття того, яким чином це подати правильно. Тому що нав'язаний патріотизм і занадто багато матеріалу по патріотичному вихованню, він може також і шкодити. Тому я думаю, що це має бути також, воно має бути дозованим. Чи є от те, що нав'язування патріотизму частиною виховання росіян, на вашу думку? Я навіть не знаю, чи там в них є виховання патріотизму, чи в них є виховання якоїсь такої, напевно, що ненависті до тих, хто живе краще них, хто живе вільніше і хто живе в демократичному суспільстві. Я думаю, що це є дійсно така заздрість і бажання знищити українців. Як пояснити дитині, що заздрити – це погано? Є багато таких засобів і тренінгів, і різноманітних психологічних прийомів, які використовують наші вчителі. В плані того, що потрібно показати, що всі діти є однаковими в межах нашої школи, і відповідно немає кращих, гірших. Є багато учнів, які, наприклад, погано вчать математику українську, але вони гарно малюють, вони гарно виступають, вони є дуже активними в громадському житті школи. І немає такого виховання, коли хтось кращий, а хтось гірший. Основна була трудність внутрішньо перебороти також якийсь страх, і в період дистанційного навчання, і в період пандемії, і зараз у воєнний стан, напевно, що не передавати свого хвилювання учням. Психологічно налаштувати і себе, і їх на те, що потрібно далі продовжувати навчатись.